Ніхто про каву не знає майже нічого, сказали так мені, чи все про каву не знають. Це мені так сказали щойно наші гості, які сьогодні у день бармена, виявляється, є поєднання таке, тому що мало хто про це знає, але поєднання цих свят є, тому що начебто слова схожі, бариста, бармен, але робота зовсім інша, і робота насправді також є важкою, і про нюанси і взагалі питання, які найчастіше задають цим людям, і питання, які цікавлять вас, сьогодні ми будемо намагатися розкрити разом з людьми, які у цій сфері знають трошечки більше, ніж ми з Денисом, які називають себе каволюбами, і я сподіваюся, що ви також відкриєте щось нове. Тому знайомтеся сьогодні в нашій студії Артемова Тетяна, бариста, та Лебедовський Влад, також хлопець, який займається кавою і приходить з приємним ароматом кави так, додому. Ну, по-перше, добрий ранок. Потрібно сказати, що вони в студії знаходяться буквально, ну скільки, ну 5 хвилин, а аромат вже, от не знаю, чи вже до тебе дійшов цей запах. Чи це вони так пахнуть, так кавою? Чи це від них кава? Чи це кава? Друзі, ну давайте, в першу чергу, звичайно, бачу не з порожніми руками. І от я вже для себе знайшов ще один плюс. Я знав, що є арабіка, є робуста і є щось третє, я так розумію. Ні. Є арабіка і робуста. Ага. А третя тоді що? Три тільки кольору світлофора. Це просто три сорта кави. Ага. Три різних чистих арабіки. Ага. Ось. Яка різниця між ними? От ви кажете, три різних сорта арабіки. Вони ростуть десь в інших місцях? Так, вони на різних висотах ростуть, в різних плантаціях ростуть, в різних частинах світу, по-різному обсмажені, по-різному оброблені. Одні мокрим способом, одні сухим способом, висушені, на вітрах, не на вітрах. Як це все впливає на загальний смак? Розумієш, мене вже не вкладається. Деякі трохи. Є, ну, взагалі, арабіка, вона йде з кислинкою. Так. Робуста йде з гірчинкою, тому що робуста, вона, в ній в два рази більше кофеїну. Але є от так... я одразу так практичне запитання. Тобто приходить людина так і каже, ну це є таке запитання, я впевнений. Мені така, щоб була пом'якше, так, кава. Це арабіка. Означає арабіка, це, щоб так, в ній менше кофеїну, і вона в ній збалансований і аромат, і смак, і кислинка та сама, і солодкуватість, трошки карамелю, і тому вона йде пом'якше. Ну, зазвичай, взагалі, от що, ну, що просять, яку каву просять, яку пропонуєте? Ну, ти найчастіше, яку вживають? Ну, в нас на кав'ярні варять і робусту, і арабіку, тому ми запитуємо вам каву м'якшу чи крепшу. Тоді людина запитує... А яка різниця? Так, яка різниця. І ми їм, ну, ми об'ясняємо і кажемо, що це робуста, вона крепша, тому що в ній в два рази більше кофеїну, але вона буде гірчити. А це арабіка, в ній менше кофеїну, але вона буде, ну, з такою маленькою кислинкою. І одразу питання, то зробіть мені смачну каву. Так, зробіть смачну або смачніше, да? Обичну, звичайно, нормально. Просто зробіть мені кави, я прийшов попити кави. Кав'ярні – це от один аспект. От до Влада зараз далека буду підходити. Влад, тебе є друга половинка? Так. Робиш каву взагалі як в ліжко, так? Як люблять дівчата, щоб романтика ця. От вона каже, ти ж бариста, зроби мені каву в ліжко. Робиш? Так от, всі думають, так легко взяв і зробив. Ну от я от хочу про ці рецепти. Чи вдома можна зробити смачну, класну каву? Якщо в мене, до прикладу, вдома немає там кавомашини класної, в мене звичайна турка. Чи я можу вибрати правильну каву, так, з правильним помелом, і зробити, зварити її по правильному рецепту, щоб було смачно, дійсно? Так, звісно, можна прийти до нас на кав'ярню Клуб Кави, попросити, сказати, я хочу каву смачну, м'ягеньку, так, щоб для своєї коханої людини поранку варити. І говорите, я хочу її заварювати в турки. Так, в нас бариста зразу запитують, якщо ви ще не сказали, вони запитують, на що вам молоти які каву. Ці, так? На що вам молоти каву, як ви будете її заварювати, у чому ви будете її заварювати. І від того настроюється помилка в умолки, і ми мелимо вам каву. Тобто, якщо, ну, взагалі, чи можливо зробити в домашніх умовах, якщо навіть і немає і турки, і кавової машини, тобто, як то кажуть, просто залити гарячою водою, так. Це можливо? Так. Це вже, ну, це для... буде смачно, можливо, це зрозуміло, а смачно мені буде? Мені цікаво, який помол має бути тоді? Мілкий, дуже мілкий. Найдрібніший? Так, угу. Це найдрібніший помол, це
Просто залити. Ну, а от ті рецепти, які є там, інколи я читаю, там намагаюся зробити, що спочатку на дно турки там чи заварника потрібно цукру додати трошечки, щоб він там підкарамелізувався, потім додається кава, а тоді вже водою заливається. Є якийсь універсальний рецепт, який, можливо, знайомий вам, який зараз відкриєте нашим глядачам, як можна приготувати смачну каву в домашніх умовах? Там вони по-різному називаються: турецькі рецепти, індійські і такого типу. Чи це все міфи? От ви просто дивитесь зараз на мене так, чи я весь цей час робив щось неправильно? Ні, ви робили все правильно, просто для кожного база є своя. Угу. Кожен вибирає собі свій рецепт. Якщо один додає цукор і йому нормально, то другий може не додавати цукор, тому що ну, йому з цукром не подобається. Він краще пізніше додасть цукор, вже після того, як вильє з турки каву. Тобто для кожного це своє, це то же саме, що ну, зі звичайною еспресо-машиною. Ну, декому нравиться еспресо, а декому нравиться лунго. Ну, це мало чим відрізняється, просто там чуть-чуть більше води. Тобто це вже як справа смаку. Так, тобто так. Можеш і корицю додавати, там, наприклад, і мускатний горіх, хто як і там простий цукор, ванільний цукор, там коричневий цукор, тут вже дійсно справа смаку. І якщо от підсумовувати про накипівше, з якими от найбільшими, тому що в кожній професії є свої курйози, з якими питаннями і взагалі курйозними ситуаціями зіштовхуєтеся ви при роботі з простими пересічними українцями? Ну, буває таке, що приходять і говорять, ну, це, напевно, що наболівше всіх барист всієї України, можу так сказати, це слово «експресо». Так, в ньому немає букви «К», забудьте про неї. В ньому немає букви «К». І, напевно, що не «лате», а чекай, о, зараз скажу. Латте, правильно, латте. Я плутаюсь так, латте, це напевно також. Так. Але бувають і говорять латте, латешечку, зробіть латешку, будь ласка. От. Бувають ще капучино без молока просять. Це... Таке існує, так. Да. Ну, а там молоко взагалі немає. Капучино без молока – це просто порція еспресо, але дуже у великому стаканчику. Так. Ну, можливо, комусь так подобається, але ну, це просто еспресо. Але таке буває. Угу. Так приходять і говорять. Ну, а що от потрібно зробити, щоб змінити цю ситуацію? От, чи можуть баристи, ті, які працюють, ті, які зараз вас чують, якось спілкуватися з людьми і відкривати? Тому що інколи закрившись, так і сміючись один з одного, так? Ну, тому що в багатьох професіях хтось чогось інколи не знає. Чи можна, грубо кажучи, людям якось прив'язати цю культуру, вживання взагалі цього напою, тому що насправді його історія і культура має тисячолітню історію, так? І ми можемо якось змінити цю ситуацію і змінити взагалі культуру вживання кави на території от саме твого ранку і на території взагалі цієї України? Можемо змінити, якщо всі кав'ярні міста і так же саме України наші будуть творити все, якийсь має бути стандарт в чомусь. Да. Ну, не має бути еспресо там 60 мл. Якщо еспресо повинно варитися 25-30 секунд і ємкість має бути 30 мл, то воно всюди має бути так. Стандарти да. Якісь. Тобто, навіть, як я зрозумів, якщо, наприклад, ми візьмемо там еспресо в Хмельниччині, потім в Львові, потім в Києві, потім в Харкові, і так само цей напій може відрізнятися, так? Да. Звичайно. Це може бути вже там еспресо, наприклад, по Хмельницькому, там еспресо по Київській, таким чином... Там по Тернопільській. По Тернопільській, так. І таким чином ми не знайдемо сієї такої золотої середини, так? Я можу навіть вам сказати, ви можете взяти у двох-трьох різних місцях в самому Хмельницькому, і кава буде відрізнятися, на жаль. Ну, а чому, от, чому немає стандартизації от, загальної для... Вона є. Вона є, просто вона не є. Ці, її не дотримуються? Так. Да. Ну, а хто може повпливати на те, щоб дотримувалися ці, там, я буду зараз так, грубо кажучи, там, санепідемстанція, чи якісь там харчові інстанції, пожежники які займаються цим? Це все залежить від людей. Ну, як людина ну, знає, що вона має... Бізнесмена, той, який займається, так грубо кажучи. Ну, бізнесмен, він просто якби заробляє гроші. Ну, це і, напевно, споживач так само. А людина, яка хоче випити зранку одну чашечку смачної ароматної кави, вона повинна прийти і сказати, я хочу одну, не дві, не три, одну чашечку, зверіть мені, будь ласка, смачної кави, щоб я на цілий день був ситий цією кавою. І тоді вже бариста буде думати, ага, я йому зварю одну смачну, і я знаю, що він до мене завтра знову прийде,
тому що йому зварила смачну. І так от дотримуватися, варити 30 мл еспресо, ну, все порційно має бути. Угу. У нас ще просто залишається час якраз до новин, тому будемо говорити, до наступного сюжету не встигаємо. Хочу задати ще одне запитання, тому що нещодавно почув таку інформацію стосовно того, що ресурси кави взагалі вичерпуються, тому що погода змінюється на нашій планеті, і в Ефіопії, в тій ж самій Латинській Америці дуже погано взагалі з урожаєм теперішньої кави. І ну, вчені так стверджують, чи це можливо міф, зараз ви його розвієте, що там за наступні 20 років кава виросте в ціні, там чашечка кави буде коштувати 50-100 доларів, тому що настільки буде дефіцит кави. На сьогоднішній день скільки, от, тому що там приїздиш з Києва, в Києві там середня вулична кава коштує там 25 доларів. По Європі їздиш 1-2 євро, так? Десь 25 гривень. Ну, в принципі, 25 гривень. Так, 25 доларів. Київські ціни. Я вже з Європи верну. В Європі навпаки, от 1-2 євро коштує кава. Скільки має на вулиці коштувати в середньому кава? І від чого от залежить її ціновий еквівалент? Тому що, як, ну, знову ж брати по Україні, ціни дуже різні. Ну, я не знаю, чи скажу я вам ціну, яка має бути, але вона залежить від, мені здається, від того, яка кава, який сорт кави, як вона готується. Тому що ну, це має бути апарат. Це має бути, ну, в нас стоять професійні апарати від фірми. Ну, якщо ми просто не про вас навіть будемо говорити, а які от взагалі апарати мають бути? Так от ви можете в декількох словах професійні еспресо-машини, просто еспресо-машини. Ну, от якщо брати автопром взагалі, в яких їздять там чоловіки, там німецькі автомобілі завжди класні. От машини, які працюють з кавою, вони які і звідки? Італія. Італія так. Тільки. Тобто італійським, так мовити, це еталон, так? Да. Це еталон. Ну і напевно, і логічно зрозуміти, що це і ціна цієї кавової машини також дуже велика. І від цього вже йде і сама ціна. Ціна на каву. Тої кави. Ну, в принципі, все дуже логічно. Рецепт тут простий. Дуже, знаєш, тут і зарплати працівникам, і оренда торгової площі, все дуже і багато. І світло, і вода. І вода, так. І молоко, і цукор, і цукрозамінники, і там коричневий цукор. І там, ну, сума така, я думаю, буде досить корисна. Я думаю, кожен для вас дізнався щойно інформацію, яка може стати корисною. І сьогодні, 6 лютого, ви зможете підійти до вашого бариста, в якого ви берете постійно каву, і вже правильно звернутися до нього. Друзі, ми дякуємо нашим гостям, які завітали до нас в студію. Зараз біжимо з вами на новини, для того, щоб побачити, що відбувається у наших областях. Ну а після новин зустрічайте ще одного гостя у нашій студії.